Я пам'ятаю себе у жовкві, про що мріяла, які надії на шлюб мала. Змінила, сестричко. Сукня в тебе з дорогої тканини, модний капелюшок. А звідки це все? Я твоя дружина, Адаме. І я шляхтянка. А це звичайна сільська дівка. Анела, зупинись! У нього стільки коханок. Як йому тебе не шкода? Повертатись до маєтку. У справах? До родини. Ти, можливо, справа в тобі, а не в ній. Мені? Так! Не смій зі мною так розмовляти! Into the dark.